Доброго вечора, ми з України. Знов Імперіон Галактик Сурвайв. Ми знаходимося на Скілоні, пережидаємо вогняний дощ. Тут вогняні дощі йдуть. І ось поки ми на ганку тут сидимо та балакаємо, я вам розповім, що ж я робив поза кадром. А поза кадром я багато чого зробив. Ну, по-перше, побудував халупу, у якій ми зараз знаходимось, але це потім. Почнемо здалеку. Я натхнений застосуванням читів на тій занедбаній базі, вирішив, що, а чому б тоді не вирішити ось цей баг з нема доступу, коли він має бути, і пішов до зіраксів та вибив їм двері. Тож у мене зараз є доступ до зіраксів вільний. До речі, тут торговець, який скуповує саме те, що ми додому відвезли нещодавно. Ось цей хитин, це м'ясо скорпіоняче, ну, тобто те, чого у нас повні кишені. Ну, і, звичайно ж, пішов взяти завдання, бо тут же ж на Маспероні зачищено все. Тобто шансів виконати квести вже нема, але поза кадром ось думав, швиденько все і зроблю. Ну, мене відіслали побалакати з місцевим кінологом, той, що собачками займається. Він мене відправив перевіряти ті клітки, які ми бачили, коли тільки прилетіли сюди на цю планетку, та дослідити його улюблених собачок, яких ми вбили у перший же день, коли тільки сюди прилетіли. Але все одно полетів по цих клітках, пробігся. Так, там можна натиснути цей перемикач, і квест зараховується. Та взагалі добре, навіть нічого вручну не довелося. А ось на останньому чекпоінті, так би мовити, там лежить труп цього собаки, і мені саме його і потрібно дослідити. Уж я не знаю, чи я його вбив, чи він і мав бути трупом. Але ось я ж підходжу до нього, а на ньому червоне горить. Мені не можна чіпати контейнери зіраксів, а цей труп нібито контейнер. Причому там не мінус 200, як за звичайний контейнер, чи скільки там. Ну, невеличка сума насправді. А тут одразу до презирства знижується. Тобто, ну, все, вони будуть мене вбивати. А як же я закінчу квест, коли вони за це будуть мене вбивати? То довелося знов завершувати квеста, ну, ручками, нібито. Нібито я дослідив цього трупа. А остання клітка взагалі її нема. І не те, що самої клітки нема, а частини поверхні нема, там, де вона мала би бути. Трава залишилася, а ґрунт зник. Повернувся ж, здав нове завдання. Арена. Пам'ятаєте арену? Теж у перший же день ми бачили її. Там першого ящика помацали. Зрозуміли, що дуже великий штраф за те, що чіпаєш чужі ящики. То полетіли собі далі. А ось треба повернутися. Я повертаюся, там маркер. Все як мало бути. Приїжджаю. Нічого нема. Тобто взагалі нема цієї арени і згадки про неї, ну, можливо, ніч, і я десь її не побачив. Ну, я нібито і коло зробив навколо цього, ну, тому ж по маркеру приїхали. І на мапі нема більше цієї споруди. Що, як, куди вона зникла? У потойбіччя чи у інший простір? Знов довелося ручками, а там багато завдань було на цій арені. І було б цікаво подивитися, ну гаразд. Позавершував їх ручками. Ну, думаю, все, зараз на базу відішлють. Там я все швиденько теж проклацаю, бо база вже наша. І годі. Повертаюся, де там? Їм ще знадобилися ці хоботки від цих блох, які мені життя не давали на болотах. Хітін їм потрібен, та ще й плазма. І, до речі ж, є третій цей нібито ресурс, торгівельний ресурс. Є ж м'ясо цих скорпіонів. А чомусь ось не це м'ясо, а плазма. Ну гаразд, плазма то плазма. Як і хоботки, і хітін у мене є на базі. А взагалі-то на рідній базі, на Аква, у нас ціла купа цього не потрібу, бо я все відвіз на базу, я вже не знав. На жодній з планет нічого з цього не купували, то я відвіз все додому. А ось зараз довелося поїхати додому, все завантажити. Ну, частково і додому відвіз, те, що нам тут понавипадало, номада ж завантажив частково. Можна було б його ще вантажити та вантажити, але потрібно було додому. Забрав все, перекинув, поїхав вже знов здавати квеста. І ось тільки я повернувся, а тут якась стрілянина, хтось напав на базу, треба оборонятися. Ну, теж, як зазвичай дрони прилітали нам по квестах. Ну, ось по ланцюжку квестів
вже декілька разів прилітали дрони, а тут прибігли ці жуки пузаті, плюючися, ці хешкали прийшли, ну, тобто, такий собі напад, несерйозний. Швиденько все перебили, знов я розпродав купу хламу цього, він скуповує у великій кількості, от то молодець. У мене все одно більше, ніж він може купити, ну, хоча б суттєву суму одразу може придбати. Бо на Нінгеусі ці зелені організми чи що там, бо воно купував скільки, 9 їх, 8, несерйозно. І так, ось наступним квестом мене посилають на мою базу, ну тобто вони посилають на якусь занедбану базу. Хлопці, це база не занедбана вже давно, я їй дав ладу. Тож приїхав, так, побігав, частково зарахувалися квести, частково я теж ручками зробив. Ну, головне, що обочі зібрав, якщо вже були тут поблизу. Да й взагалі забрав все, що було їстівне на базі. Бо сюди ми будемо, якщо і повертатися, то не знаю, коли ще. Повертаюся до зіроксів. Ну, ось занедбана база, це завжди у всіх квестах, це завершуючий етап. Приїжджаю, здаю завдання, аж ні, мені ще їхати у цю ущелину, ну де ми там коперсалися, ви пам'ятаєте. Там, де підземелля були невеличкі, з поверхні можна було спуститися аж до нібито дна цієї ущелини, але всередині якоїсь споруди. Там теж було б дивно зробити собі базу, бо ядро там є. Ну ось же ж я пішов у цю ущелину, і виявилось, що я пропустив більшу частину цього підземелля. Якимось чином я прийшов повз, хоча не знаю як, чи мабуть відкрилося щось по квестах, прохід, бо там відкривається прохід у кінці. І ось, ну, на жаль, заглючили знов тваринки, тож було не цікаво йти, але цікаво йти, бо, кажу ж, величезне підземілля, як я його прогавив, і як я пройшов, не бачачи його. І в кінці стояла діжка, і ось там рухнула стіна, і це вже вихід знов у цю ущелину. А у дічці були ці злитки засподіїві, чи як там вони звуться, ну, ось ці два рідкісних ресурса, якого одного у мене було, щось там 13 злитків, а ось тепер 14 ще й іншого. Та ремонтний модуль, який коштує набагато більше цих рідкісних елементів, а ось у нас він вже є. Ну, якась гармата, то таке. Забрав я все, ну, звичайно ж, все я не зміг забрати. Цей ремонтний модуль я взагалі навіть не можу в кишеню покласти, навіть якщо більш нічого у кишенях не буде. То довелося перепаркувати каргобоя і скинути вже безпосередньо у нього. Ну і ось після цього повернувся вже до зіроксів, і так, це останнє завдання. Нарешті, mission complete. Ну і в кінці, за цей час, поки я бігав, я ще ж на Аква літав, прикидав цей мотлох на продаж. За цей час оновився торговець, то він скупив майже весь цей мотлох ось у другий захід. Тож я знов таки мільйонер, і у мене є жетон зіроксів. Якщо що, я зможу завжди сказати стривайно, диви, що у мене є. Тихесенько там будьте. І ось зараз ми на скілоні, але знов я вже почав записувати і доволі багато. Записав і знов обстріли, знов рашисти бешкетують. Вимкнуло світло, то мені довелося вночі спати. А зараз пишусь в день, так незвично. Та ще й на вулиці шум, довелося зачиняти балкона. А я люблю, коли все відчинено. Тож, нам, о, до речі, як це я не помітив, ось це замалювати. Нас чекає лямбда-лабораторія, яку я назвав ламбадою у минулій серії. Ну, а ось, що я побудував. Ну, тобто, воно тут і було побудовано. Я його полагодив і додав, звичайно ж, панелів сонячних. Ми тут знов-таки майже на екваторі, так? Так, тут у нас все добре, встановив тут же ж, звичайно, контейнера, тут до нього є доступ, і з цього боку у нього також є доступ, хоча все одно ж Wi-Fi користуємось. Тут у нас набої, Wi-Fi, конструктор маленький, ну, звичайно, ядро, шафа тут ця і була, ну, нехай залишається, душа встановив, бо тут радіації повно, до речі, підмитися. Звичайно ж, кухня, та найцінніша тут споруда, це зарядка киснем. Ну, як завжди, грядки, хоча, ось бачите, щось
Фермер з мене ніякий. Виявився, все загинуло. Все загинуло. А воно вже було з врожаєм. Я не збирав, думав, ну зараз запис увімкну, та тут це буде квітнути, так добре. А де там? Я спочатку не будував контейнера для набоїв, була неозброєна база, але вовки підходили сюди. Тут виявилось, є щось. Живність якась присутня, то додав он. Дві турельки має вистачити. Ну і розковиряв же ж підлогу, щоб побудувати туди вниз контейнери ці. Тут розгерметизація трапилась, і рослини чомусь загинули, хоча рослини зростають. Он, повно ж рослин зростає. Як вони? Що це таке? Ну чому ж? Ну мабуть, що тут були кавуни та кукурудза. А тут нібито кавунів нема. Хоча я кавунів взагалі у природі не бачив. Як і кукурудзи, до речі. А якщо я той білок посаджу, який зростає на цій планеті, воно теж помре? Ну гаразд, нам потрібно прополку зробити, та... А нема чим. Нам потрібно спочатку виготовити ось цей прилад, він виготовляється з нічого. Добре. Нічого, це мене влаштовує. Ну і звичайно ж, я вдягнув цей важкий скафандр. 4 покращення можна додати. Уху! Але він повільний. Я ледве з глузду не з'їхав, поки бігав в ньому без покращень. Так, це нам не потрібно поки що. Тож довелось прискорення встановити. Прискорення, бо я одразу відкнув посилення броні. Броня плюс 50. Трішечки менше захисту тепло-холод. Мінус 3, мінус 2, але плюс 1 до радіації, а тут радіація, це важливо. Я взагалі, коли це будував, ну тут бігав після серії, вихопив таки променеву хворобу і довелося аптечку жерти, тож радіація тут суттєва. Але окрім цих бонусів, у нього ще ось 0,03 до швидкості, до прискорення 0,04, стрибки, джетпак, можу переносити 700, а не 600, як було, ну і кисню тут теж більше. Але він ледве повзав, то довелося прискорювач встановити, так, це мінус 25 броні, тобто ми звідси тільки 25 отримуємо. Але ж і тут у нас броня по 15, тобто ще 30. Ще трішечки кисню додає знов таки до тепла та холоду, замість того, що ми на броні втрачали. І так, 5 до цих швидкостей усіх, і таких же ж у нас 2 стоїть. А спочатку я придбав у того торговця піратського радіаційний цей модуль, ну, до речі, пішли до кораблика, тут вже ранок почався, ну я так розраховував. До кораблика. Ось наша шафа, тут навіть ці штукенці поміняти не можна без шафи. То такий скафандр, можливо, мені більш подобається. Ну, гаразд, ось таке ми маємо. Набір, космос, радіація, кисень, якщо пернати десь. Ну і джетпак хотів би, але нехай краще броня. Броня і радіація і все інше. Радіація зараз 9 рад захист, тобто 9 рад це... Не часто, коли більше за 9 рад ми вихоплюємо. І так трішечки мене вже пошкодило. Вогняним дощем. А ось що я не зрозумів. О, як? Що? Як я тут провалився? Як я тут провалився? І ось дива якісь. І воно не герметично. Воно не герметично. Зайди. Навіть якщо спробуємо зачинити все. А, ну зараз він вимкнутий. Гаразд, вмикаємо. Кисень теж вмикаємо. Ось воно зашипіло. До речі, пентоксиду ми багато витратили. Коли встигли, невідомо. І ось зараз, тут всередині, якщо увімкнути дебаг, показати кисень. 0,02. Нема. Воно має блакитним показувати, а воно чорне. Чому? Як? А ще й гаряче. Стривай. То я біля двигуна став. При тому, що герметичність, якщо увімкнути, то нібито все герметично, дивіться. Все герметично. Ну так, ось тут не герметично, там не герметично, типу, ось тут не герметично, холодильник, баки, але ж зовні все герметично, дивися, жодного кубика нема, де б було, як, чому в мене нема всередині кисню, ну чому, як це працює, не зрозумів, де воно не герметично, невідомо. Ось у інженерах було добре зроблено, що показувало саме стрілочками, куди виходить кисень. А тут важко зрозуміти, де у мене не герметично, тож вимикаємо цю мапу. Сідай. Нам поки що потрібно перевисадити города. Тож, прополка. О, а ми їх підіймаємо. А, ну і що? І чомусь гарбузи – це маленька рослина, як і кукурудза. А томати великі. Ну, а головне питання, чи можна з цим щось робити, чи вони потрібні, чи
переробити хоча б, може, їх кудись. Не зрозумів, що це за рослини. Важать он кілограм. І що? Нехай будуть. Хтось знає, що з ними робити? Нам потрібні кавуни та кукурудза. Поїхали сюди кукурудзу. Ту кавуни 6 і 3 кукурудзи. Цього має вистачити. Водички я сюди привіз. Я привіз сюди трішечки палива, багато кисню. На Маспероні ця наша Крашет Кокпіт станція, там і деревина переробляється в неймовірній кількості, і вода там же ж виробляється. Потрібно буде заправити ще ту станцію і деревиною, і водою. Оце потрібно забрати, мабуть. А хоча, ну, встигнемо у колекцію. Ну, а все цінне я ж поперекидав. Треба ж було, зламав підлогу. І щоб такого більше не траплялося, якщо щось перебудовувати мені доведеться, то я зробив вхід ось тут. Ось тут я зробив. Та зайди. Ось тут у нас це контейнер звичайний. Ну, і можемо поширити, якщо що. Це ось контролер для набоїв. І 1, 2, 3 контейнера. 2 кисневих баки, хоча тут був один, я не побачив його одразу. Бак для палива, генератор тут встановлено, щоб радіація там зверху не була. Ну, тобто таке технічне приміщення у мене ще. А до речі, ану мострівайно, а чи герметично тут? Ні, тут взагалі не герметично. Тут взагалі не герметично. Тобто крізь породу тут теж кисень проходить, як і у інженерах, так? Ну, потрібно буде потім провести досліди, а поки що здається так. Тож, нам до ламбади. Лабораторії Лямбда. А, хіба що поїсти на дорожку. Так, ось наїлися. Набої, зброя. Полетіли. Полетіли до Лямбди. А то ми в ніч летимо. В ніч це погано. Так, ось і Лямбда. Щось вона якась маленька. Ви бачили? Нічого собі. І де там ці турельки? А ну, давайте тут сядь. О, ні. Далеко б'є, далеко. Ось за 200 метрів нічого не має статися з нами. О, тут це кактуси звичайні, білок зростає. Проте нам потрібна снайперка. Де там ці турельки? А ось вони. Погано бачу. 2 постріли. 3 постріли, ні. 4 постріли. Так, цілих 4 постріли. О, ще й закінчилося. Потрібно на одну турельку. Ну, то нічого страшного. Дайте мені ще білку, щоб був. І полетіли. Полетіли. Це все? Більш нікого не було? Та нібито більш нікого. А дронів скільки тут? О, ну гаразд, сідаємо. О, відчиняється, зачиняється. Тож дробовика мені. Нема доступу. А, доступу нема, а відчиняється. Дивно. Турнбек. Що там? Чи це йдіть до дідька і не повертайтесь? Карантин тут, ага, зрозумів, карантин. А це що? О, у мене є контакт. Я аналізую дані. Це штучний інтелект, ізольований, зачинений у цифровому лупі пам'яті. Нам потрібно більше даних. Більше даних тут. Ну ось біохазард. Біохазард, ага. Ну то й пішли. Що біохазард, то нічого страшного. О, і ще глибше. Нікого нема. Йдемо наліво. Правило лівої руки. Завжди йти так, щоб лівою рукою торкатися стіни. Ну, і можна з двох боків обійти цю споруду, здається. Так, пішли сюди, сюди і так. Ось ми і... Ну так, ось ми і тут. Мар, а це не може бути небезпечно? Для тебе особисто? Так, саме для мене. А чи я питав би, чи небезпечно це для тебе? Так, ні. Тож, доступу нема, але все відчиняється. Ні, командири, я все так. Ще один компорт. Ну, пішли цей компот шукати. Бач, який. Опа, є. А хтось там ще ззаду стріляв, так? Ага. Та ні, давайте ось таку згубу зброю. Ти. Нічого собі. А вони влучні, хлопчики. Ану, підходь. Підійшов, молодець. І тут ще хтось є. А боляче, боляче. А що по скафандру? Ну, скафандр тримає. Але мені краще їсти бинти одразу. Ну, гаразд, зі снайперкою спробуємо. Йдемо наліво. Тут нібито нікого. Ага, ось сюди можна зайти. Так, є. О, нещасний і штучний інтелект застряг у симуляції бою. Більше, ніж на 1000 років. Треба продовжувати пошук. Станція керування в офісній кімнаті. Офісна кімната. А як зрозуміти, яка кімната тут яка? Тикс.
Оце який офіс. Поки що двері не хочу відчиняти. Тут нібито ми все побачили. Зараз зачистимо коридори. От що це за звуки? Мені це не подобається. О, діжка стоїть. От то непогано. Нам сюди потрібно. Опа! Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Є. Це ми вчасно його помітили. Ага, тут, мабуть, прохід. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Та ж де ви беретесь? Дайте мені. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось так. І все ж таки влучив. З'їсти бинта. Так, зі снайперкою зручніше. До речі, нам же ж його обшукати. Батарейки завжди потрібні. Ах, тут електроніка. Так, ну і нібито це ми повернулися, так? Здається, так, так. Це вихід. Тобто вхід. Ну, тобто, ви зрозуміли. А ось прямо у нас нема доступу. То пішли подивимось, що тут до чого у кімнатах. О, хлопчик, привіт. Що у нас у діжках? Ну, таке. Проте ресурси. Одразу м'ясо візьмемо. Та взагалі-то все візьмемо. І виставимо номада. Скидаємо мотлох. А це... А, холодильник у нас вимкнутий все одно. Ну, гаразд. Тож, а отут у нас кулемет. Кулемет. Дуже дякую. Кулемети то не то, що я б хотів бачити. Гаразд, тут ми були. Тут нібито дверей нема. Ось сюди. Хто тут, то тут. Нікого. Вау. Акерс CP. Ініціалізувати команду. Застосувати якісь катрусінки на зал. О, а ти звідки взявся? Тебе ж тут не було. А звідки він взявся? Дива якийсь. Чи звідси при... Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Обережненько, обережненько. Оце супротивники такі, неприємні. Що у нас тут? Їжа, так? Ну, тобто не їжа, але все одно до холодильника. І тут, а тут це не двері, ні. А це важель для цієї ж двері, ага, з іншого боку, щоб її відчиняти. Тут у нас нікого? Як там нікого? Де там нікого? Тут постійно хтось є. Маємо з'їсти бинта. Так, набої для пістолета. Чомусь у них у всіх різні набої. О-о-о-о-о! О-о-о-о-о! Прийшов, диви який. І такий спокійний підійшов у притул. Добре, хоч не стріляв. І на цьому дякую. Чому не стріляв? А звідки вони беруться? Я ж нібито все зачистив. Все зачистив? Де вони? Тут... Ага, тут... Ця офісна кімната, що вони казали. Тобто мені потрібен ліфт. Ліфт. А ліфт це ж посередині, мабуть. Тривайно, там ми були. А тут, та й тут ми. Ага, ось тут ми не були. Ага, ця кімната з діжкою. Так, ну спочатку аптека. Аптека. Ну таке. Ну таке. Давайте сюди все це. Це якийсь непотріб. Що у нас тут? Тут у нас взагалі нічого, так? Взагалі нічого. Кают-компанія. Це вихід. І тут ніде входу нема. А там ми один пропустили. Один прохід ми пропустили. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Хлопчик. О, я не влучив. Та зараз влучив, але у стіну. Де вони беруться? Де вони беруться? Ось тут же ж ліфт. Ага. Ця гидота, тобто двері зачинені. Офіс безпеки. А офіс безпеки це, мабуть, те, що ми і не зайшли. Ось-ось. Так, security. Заходимо. Нікого? Нібито нікого. Так що, вимикач застосувати є. І, о, ще один вимикач, ще один вимикач. Ось і добре. То хтось з'явився чи ні? Ну, подивимось. Я поки що нікого не бачу. Нібито нікого нема. Нібито нікого нема. Ну, нам... О! Оп-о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 п. Та де ж ви беретесь? Ну, я ж тільки що оглянув все. Та заспокойся. Все обіжов, все оглянув. Повертаюся спиною. На в спину. Ну, що, як це так? Бинта мені. А то й два. Ось так. Ну гаразд, то нам сюди. Тут хтось ходить. Я вас чую. Ага, он хто ходить. Влучив? Влучив. Виходь. Молодець. А он ще один. Тримай. А, ні, не влучає. Ось так влучає. О, і ще один. І ще один. Їх тут багато. Їх тут багато. Це добре, бо це батарейки. А більш нікого нема. Набої. А де цей? А, ось він. Давай, теж батарейка. Тут, що, нічого, так? Нічого у цій монорейковій залізниці нема. Сюди ж я прийти нікуди не можу. А там нічого, нічого. І тут я теж прийти не можу. Гаразд. А, ага, ага. Не дарма. Ну, магній. Це добре, бо магній я не зустрічав взагалі ще жодного разу.
у природі, то і що далі? Ага, ось сюди. Ось сюди. Нема доступу. Хоча доступ є, і це доступ до ядра. О, блокування зв'язку активовано. Щоб поговорити зі штучним інтелектом, нам потрібно застосувати примикач для відключення блокировки сим. Ага, якщо кажеш, іде, то я зроблю. Чому б ні? Ось це, мабуть, цей комп'ютер, і він у симуляції. Тут лівітуючий перемикач на вікні чомусь. Ну гаразд, давай увімкнемо. А ось що, вибухнуло все. Нарешті, нарешті, я вільний. Я знов повноцінний, я звільнений від цього катування. Тепер мене ніщо не зв'язує. Іда, ти ж казала, що небезпеки нібито нема. Що, командири, де ми знаходимось, по моїм даним, та-та-та-та-та. Нам потрібно повертатися до старого. О, дідько. До старого, але ж там діжка. Що, покажіть. Що у нас тут? Реструм ще. І ще одна важка броня. Ну, непогано. Непогано. Що, до речі, броня? Тримає, тримає. Не дуже то і ушкоджена. А ядро, ви ж казали, нібито щось там зруйнувати. Іде ядро? Чи, ну, хоча все вимкнулось, бачили? Тут я ж міг дихати. Кисень не витрачався весь цей час. А зараз вентилятори зупинилися. Тож, ми знищили ядро? Так, ми знищили ядро. Тобто можемо встановити ядра, і це буде наша база, ну, проте не потрібна. Краще нехай там буде база біля цього обеліску. Там вона потрібна як база. Як логістична база. То нам потрібно повертатися, так? Ну, тут легка, легка база, зовсім легка. А тут ми ще не подивилися батарейка. Добренько, пішли додому. О, пішли в інший бік, якщо тут щось, якісь секрети були. Та де там? Ні, зовсім простенька база. Найскладніша база була... Тять-тять, як же ж він стрибає невисоко, цей скафандр. Особливо враховуючи те, що у мене був не то, що легкий скафандр, та ну... А ще й з покращеним стрибком. А зараз і стрибка нема, і скафандр важкий. Незручно. Ну-ну-ну, не дострибує. Не дострибує, хоча тут... Дробина була. Ну гаразд. То що, повертатися в якусь майру? Відчиняється? Відчиняється автоматично. Молодці. У якусь майру. Але ж це, мабуть, Ля Гранде Марія. Бо до старого ж казали піти. То нам ось так, там подвійний маркер, то нам туди. А, вона таки не Марія, а Майра. Я переплутав літери. Але Гранде Марія... Мені більш подобається. А, це не вона. О-о-о, когось стріляє. Нехай вб'є. Зайвий досвід нам не завадить. Ну, тобто репутація. О, а жирний який. А в кого він стріляє? А вже я не подивлюсь. А мабуть не жирний, а їх багато було. Тих, у кого він стріляв. Ну, пройдемось так над лісочком. Кого ти ще вбивав? Так, репутація пішла. То у кого ти стріляєш? Я тут нікого не бачу. А репутація зайвою не буде. О, ще когось. На 19. У кого можна влучити на 19? Я взагалі не бачу, куди він стріляє. Ну, стріляє кудись. Кудись туди. А он він тут перебив. А ще й не перебив. То чому ти не вбиваєш вовчиків? Що таке? А, ось почав. Почав. Молодець. І ще кудись. А, ще вовчик. Ну то підберемо, якщо ми вже тут. Чому б ні? Чому б ні? І вон ще трійка. А, то він вбив же ж без мене її. Дай хоча б цього я вб'ю. Так, репутація 40. Потрібно вимикатись, коли сідаєш. Бо репутація не йде. Він вбиває всіх сам. Хоча дивно. А ну, це ж мій корабель. Чому репутація не псує? Тобто не нараховується? Ні. Отже ж падлюка. Ну, він знов когось вбиває без мене. Ну чому? І вбив же. А ні, не вбив. Он там хтось. Хтось тут. Ну, то де ви? Я вас не бачу. Я не бачу, куди він стріляє, але кудись же стріляє. Кудись же стріляє. Ну гаразд. Підзаробили репутації. Та де ця Марія? Яка Майра? Сідаємо. Так, краще зброю прибрати. Ах, стривай, на що ми тут? У нас є 4 запчастини та один комп'ютер. Він це все купує. До речі, холодильника. Він це купує. Анумо, комп'ютер один продати. Хоча комп'ютер зовсім дешевий. І запчастини взагалі... А було дорожче. Було набагато дорожче. Чи мені здалося? Стривай, за такі гроші вони мені і самому знадобляться. Пішли. Пішли до старого. Старий, привіт. Що там у тебе? Ох ти, ох я. Іноді було б краще, якщо б па-па-па-па, якийсь локал. Спочатку заспокоїтись. Да я спокійний, як риба. 600 репутації. То добре. Соу. Звичайно, зараз прам-прам-прам. Название локал, лао,
Лаокай. Lerch Area Orbital Combat штучний інтелект. Ось таку штукенцію мені потрібно знайти та знищити. Нехай щастить. Гаразд. Так, командири, я можу тільки принести свої вибачення, я не знаю, як це трапилось. Хто би міг подумати, однак я трампам-пам і встановив маркер. Та, а одразу ти не міг встановити маркер? Добре, поїхали. Якийсь дивний хлопець дав завдання, а потім такий: о, а маркера я ж не дав. Дивний хлопець. То куди? Я ж нібито базу зачистив, то мало б. Ну, хоча як у Зіраксів багато чого було. А ні, abandoned base. То ось це останнє завдання. Хоча і теж була нібито Abandoned Base, ну ні, то була лабораторія, але ж вона як база. І знов ми летимо у ніч, Так, знайти ядро та знищити тут неважке завдання. Ще тут є хтось? А, вон хішкали. Один, другий. О, пішли. Так, один є, а другий. Ну то давай, гаразд, я тобі допоможу. Сідаємо поряд, не вимикаємось, бо там вже холодильник у нас повний. Ну не повний, але там багато чого є. Один, а інший був ось тут. Тож, це нічого, це ж контейнер. Проте контейнер з непотрібом. Тут нічого, ось контейнер, теж з непотрібом. Це нічого, це контейнер з непотрібом. А тут ще один стривайно. І теж не потріб. Ну, проте ресурси нам сюди, дивлячись зі всього. Так, пішли. Давай мені та краще, мабуть, гвинтівку. Нікого нема. Та нібито нікого. Тут радіація. О-о-о-о-о! Диви, яка тварюка. Я такого ще й не бачив. А я ж його так не влучу, так? А ось у лапку. У лапку влучаю. Тримай. Ось і добре. Хоча тут можуть бути он ще, наприклад. Оп-оп-оп, який швидкий! Стривайно, хлопче, не так швидко. Бач який, тут павучки. І павучки дуже швидкі. Іди сюди, молодець. Слабкі, але швидкі. Там нікого, тут нікого. Стривайно, о-о-о, як це нікого. Ну, хішкали, взагалі, найприємніші вороги. Вони дуже повільні. Так, це що? Їжа. Це що? Там далі ми поки що не підемо. То нам потрібно. А що тут стривайно? Ага, тут заборонено. Нам потрібно цього павучка. Обшукати то хто? Диви, де звідки ви взялися? Я ж нібито все подивився, де не було нікого. Куди побіг? А тепер він побіг. Стривай! От падлюка. А швидкий? Як то я блискавка? Вкусив падлюка, ага. Холодильник. Та і не потріб. Ну і гроші. Теж. Нехай там зберігаються. Ящики. Тут купа ящиків. Не потріб. І тут, ну тут трішечки більше, але все одно не потріб. Ну, хоча для дробовика покращення, проте нас цих дробовиків покращених. І штурмовий дробовик ще, який безпосередньо з покращенням і... О! Ось, диви, яка гарна звірушка. Привіт. Давай, що там у тебе є? А як туди? Он там ще собачки ці, вовки. А як туди ж заходити? Це ж не двері. Це ж, можливо, десь відчиняється. О, і Таша, так? Так, це Таша. Молодець, Таша за останні два дні керування місячними дронами стало виходити з ладу все частіше. Гаразд, закривайся. А, і тут ще у нас... Не потріб. Є конструктори, але вони не працюють. Ну, тобто, в мене нема до них доступу. А нікуди далі? Ну, далі там сходище були доверху. Хоча ми ж нібито вниз стрибнули, а тепер доверху підіймаємось. Ну, гаразд. А ще вище сходи? А так, тут нема вище сходів. Це ж поверхня вже має бути. Так, тут нікого. Тут нічого. Ще тут... Угу. Ліки. Декор, ще конструктори не працюючі, ще мотлох, набої, гаразд. А тут бензопилка. Це ж маємо. І гарячий напій. От так, база така собі. Але ж вона і маленька. Хоча не така вже й маленька. О, сюди кудись можна прийти. Якісь труби. Двері. Що? Вибухнула труба. Так, тут нікого. Діжка.
Ну, знов ресурси. Зайвими, звичайно ж, не будуть, та нічне бачення. Але ж хотілося б щось більш суттєве отримати. Сортира. Нема доступу навіть до сортира. Ну гаразд, дайте хоча б бинти. Давайте сюди. А оцей бік сходи кудись. Так, це ж теж поверхня. То я можу тут вийти? Ага, тільки доступу нема. Тут має бути поверхня. Гаразд. То, ага, туди, щоб пройти, потрібно ось так. Крізь стіну. Ось сюди. Так. То залишилось тільки там, де собачки? Залишилось тільки там, де собачки. Більше мені нема куди йти. Нема ж тут сходів, далі нема. А далі вже поверхня. Ну, якщо я у просторі орієнтуюся, то там вже поверхня. Ось це що. То більше мені нема куди йти. О, до речі, а як я це прогавив? Що? Я провалився. Я провалився, до холодильника пішов і провалився. Ну, проте тут. А як, я тут не був? Бо не заборонено. Да, я був з того боку цієї двері. Так, набої, нехай. Їжа. Давайте одразу у холодильника і... І тут ще ось їжа. Ну, не зовсім. Гаразд, що у нас? Та, самий не потріб. Самий не потріб. Ну, хоча б у діжці. У діжці купа ресурсів. Ну, так. Он, пендаль є. Можемо, до речі, пенделя взяти. Я його ще не випробував. Хоч це ж покращений, він має бути, ну, 170. Потужніший, ніж снайпер. А, ну, ні, снайперка потужніший, ніж ця імпульсна гвинтівка. Хоча вона чергами, звичайно, ж стріляє. Купу батареїк отримали? Так, 50. Цілих скафандра, а так більш нічого цікавого й не було. То нам догори. То нам догори. Оце я з'їм, та і це я з'їм. Зараз прожую і ще раз з'їм. Що? Продовжує ламатися піді мною підлога. Так, нам більше нема куди, окрім як до собачок. Ось тут ця кімната, де ми тільки що були. А де ж... Ага, тут вхід, то тваринки ось тут. Ну я ж не можу це... А я можу це? А я можу це зламати. Ну гаразд, тоді собачки. Собачки, де ваша мордочка? Тримай. Ну, непогано стріляє пендель. Проте 7 набоїв усього. Так. Лут одразу. І це вхід, вхід. А ось і ядро. Молодці, заховали. Проте я тебе вб'ю. Чи тут не можна прострелити? А ну, дробовика мені. Так, ось дробовик завжди працює. То я знищив ядро. Як і очікувалось, дрони на підході. Ага, дрони прилетіли. То давай мені, мабуть, хоча і пенделя перезарядити потрібно. Дрони на підході. Дрони на підході де? А я застрибну взагалі-то тут? Ну, застрибну. А ось далі, це ще питання. Оп, ні, застрибнули. Застрибнули. Хоча тут десь же ж вхід був. Тут же ж десь був вхід. Мабуть, ось то. Так, ворота. Так, це ось туди, куди ми знизу бачили. То, де ваші дрони, ви казали? Я щось не бачив на мапі нікого. Де дрони? Я нікого не бачу. До речі, тут галявина, диви яка. Тут і плазма ось зростає. А трави тут аж очі розбігаються. Проте хоча б плазму я б такий ще б зібрав. Але де дрони? 4 дрона, де? Ну гаразд, зачекаємо. Зачекаємо. Я поки позбираю плазму, листя. Ось листя, а ось плазма. Плазма – це добре. Плазма. Я ще не зустрічав, щоб зростала у дикій природі. Зазвичай це з цих вибивати потрібно. З мобів. Вон ще одна. О, тут ще й папороть. Це взагалі чудова галявина. Тут би базу можна було побудувати, але нехай база буде біля обелиску. Але якщо починати на цій планеті, то тут для бази непогано містечко. Тут все є. Тут є все. І білок, і, ну, овочей нема. І зернятка нема. То де дрони? Я ж чекаю. А ні, тут є навіть овочі, хоча небагато. Та й плазми насправді небагато, скільки там, 2 чи 3, ми знайшли все. О, навіть калючки тут є. Непогана галявина, дуже непогана, але де дрони? І де ж папороть тут ще? А, он папороть бачу, ось. Папороть теж цінна річ. Тут навіть стимулятори зростають. Фул хаос, просто фул хаос. Так, ще папороть, і ще папороть. Папороть я цю дуже рідко зустрічаю, тож непогано було б її зібрати. Непогано зібрати. Ще одна. О, тут навіть мох є. Ще й мох тут зростає. О, а, це я вже забрав. І ще папороть.
І ще, о, і овочі, і чого тут тільки нема. І мох. О, і ще майже не помітив. Так, ну що, дронів я не побачив, де вони, невідомо. А ось ще плазма. То знов поспіла, чи я пропустив? Та нібито ось ці дві ж я обшукував. Чи вона так швидко поспіла? А, і чи вон там була? Ну гаразд, то вже не будемо дособирати. Полетіли додому, ну тобто до піратів. Що ми тут надибали? Три плазми ми зібрали, а нібито більше збирали. 9 папороть, 13 овочей і 136 білку, 81 листя. Листя тут я не все збирав, що бачив. Листя тут неймовірна кількість. Та і це давайте сюди. Мабуть, дрони на цю базу піратську нападають. Подивимось. І знову ніч. То де дрони? Де дрони? І дихати нема чим. Дрони не прилетіли, ну пішли подихаємо. Десь тут же ж був кисень, так, ось він. Є. Нащо мені свій витрачати, коли тут є халявний? Ну і гаразд, завершуємо ручками. Якщо дронів нема, то що робити? Гаразд. Знайти цей локал, ну він не локал, але мені так зручніше його називати. І куди нам далі? А ще один абандет. Абандет Веселярд. Це АТП. Ну гаразд, Веселярд то Веселярд. Повеселуємо. Так, я знайшов Веселярд. Ніхто в мене не стріляє? Та нібито не стріляє. Я тут нікого не бачу. Ну а що ж за Веселярд такий, де і сісти неможливо. Сідай. Тож, і що тут у нас? До речі, тут мінус 22. Така собі пустеля. Це ж ящики? Покажіть комп'ютер. Ага, ще один. А за що ж за мотлох? А щось суттєво мені не можна? Я ж старався. Коли я перший раз проходив, ну тут я не був, де сюди не доходив. Але на, ну, давали кращий лут. Там навіть випав цей ще один ремонтний модуль. Такий самий, здається, як і у Зіраксів. Ну, по завданню Зіраксів. Що тут у нас? Та мотлох. Повний мотлох. А зараз, ну, скафандр випав, і все. І все. Ну, хоча, ось набої ще є. Тут нікого нема, так? Чи мені здається? А що тут мені? Знайти ядро потрібно, гаразд. О, рельсотрон. А сам рельсотрон де? Я б звинтив. Ну, тут хоча б більш-менш приємний лут. Хоча б такий лут, якщо б був, не такий. Електроніка, бач. Ну, що за мотлох? І сюди нема куди, так? А сюди? Так, це конструктор, до якого доступу нема. Це, знов, не потріб. Вон ще. О-о-о-о-о-о. А вона не реагує. Тобто, знеструмлено то це? Так? Заряди для мультитула. Та... Не дуже. Ага, ось я зараз це увімкну, мабуть, і все увімкнеться, так? Ну, спочатку мотлох зберемо. Ну, ось, хоча б такий би лут був, то було б непогано. І ось, і ось. Луту повно, але ніякий. Ніякий. Ну зовсім. Це ж соромно. Вам має бути соромно такий лут давати гравцям. Ну що це з 5 скла? Та запхніть собі в дупу ці 5 скла, ну хоча б трансформатори чи ті яких. Ну, неважливо. А, о, то ми можемо ще піднятися. Нема доступу. Ну, але сюди і нема куди доступу мати. Знизу у нас що? Ми тут були? А, це декор. Так, тут тільки декор. Це нібито кімната керування. А, ну можна ще нижче. Стривай. Генератори та баки. А, ну баки. До баків у мене поки що нема доступу. Так, а нижче. О, нижче є прохід. Нікого тут нема? А це дірка чи ні, тут скло? Турельки? То я навмисно не вмикав. Аптека, гриби. Гаразд, у холодильника їх. У холодильника. Тут у нас бур. Ну, не сюди бур. Ось сюди бур та ось ці набої. Та, хоча пендель у мене ж зараз, я тримаю його. І знов кулемет. Та знов не туди. Знов кулемет. Можна подихати. Хоча я і так не дуже витратив кисню. Не потріб. Суцільний. Ну, гаразд. Цей теж нічого так. Але ось хочеться плакати. Нема доступу. А якщо так? Бух, щось вибухнуло. Так, а ну мастривай. Я ж тут ще не побачив ось тут, що ви зберігаєте. Водень. Чудово. Вода. Та ін'єкція. А, ще ось ящики. Ну, знов з мотлохом. Суцільним мотлохом. Та, ну що ж це таке? Ну що це за непотріб? Де мої ці епічні, якісь раритетні, що ви мені пластини якісь надаєте? Водичка, добрива, паливо, якась біофабрика. Казали АТП, а це біофабрика. Так, тут радіації 14, то забагато. Ну ще кисень, консоль, декор, водень, консоль, вода. Вода непогана, на цій планеті вода це непогано. Але ж, ага. А сюди як? Потім якось. Ось ще кімнатка. Ну тут 9 рад, тут ото
випадковане ядро, багато, ну, кремнію чи цього магнію набрали, багато батарей, 75 їх вже. Декор-декор, до палива доступу нема, тут ще ось дві великих, батареєк повно, так, ще один генератор. А де ж у нього і ядро, а ось ще двері, куди? А, ти сюди ж за решітку. А ось і ядро, знайшли, тут у нас що? Ще батарейки, непогано, 78 вже. То вбиваємо ядро, є. На, ти вважав, що це буде просто? Ти знову звільнив мене мішок з м'ясом. Моя вдячність скоро дійде до тебе. А ти, маленький штучний інтелект, застрягший цій тісній броні. Чітра-пра-пра-пра-пра, смерть всім біологічним. Так, вбити всіх людей. Командире, знищити спрямовані донизу двіжителі, щоб опустити корабель. Ну, гаразд, ми з ним впораємося, я вважаю. Ось ще батарейки. То пішли, повертаємось. Потрібно поїсти, багато поїсти. Я вже не пам'ятаю, куди нам, та пам'ятаю. Треба багато чого з'їсти, поки ми повертаємось. Ще кисню трішечки. А зараз не можу. А минулого ж разу я заправився і без енергії. Як це трапилось? А що там блимнуло? А ось, бачите? Тут був такий якийсь таємний хід. А як я його відчинив? Як це взагалі трапилось? А то б ще мене там могло й зачинити. Так, попоїли. Добре, нам спочатку... Давай подивимось, що по паливу можемо зібрати. Так, можемо зібрати тут і тут. Ні, тут вже порожньо. Гаразд, тоді на самий верх. І нам ще ось сюди, до верху я не підіймався. Ось сюди, здається, я не підіймався. Так, тут ще паливо трішечки. Трішечки дротів якихось. Що у нас тут? Герметичність, хоча у нас така вже є. Ліки, діжка. Покращення на гвинтівку. СМГшка, знов магній. Магнію багато набрали. Це добре. Проте інший лут, суцільний мотлох. Ах, шприц. А тут що? І тут я не був. Тут я теж не був. Диви. Проте тут особливо і брати нема що. Так, конденсатори сонячні. Декор, декор. Ага, ще один. Ні, тут я вже був. Паливний бак порожній. Тож, ось наш номад стоїть. Але куди мені далі? Де ці двигуни, які мені потрібно знищити? Куди? Тут можна було б встановити свого ядра, позбирати конструктори, наприклад. Так, ну ось ми і вдома. Але що ж там потрібно знищити? То полетіли. Downward thrusters. І... Ну тут же ж нічого нема з трастерами. Тут нібито нічого і нема. А що знищувати потрібно? Стривайно. А яке судно? Old Farm я знайшов. Це дуже добре, але яке ж судно? А по мапі? І по мапі я ніяких суден не бачу. Ми ще півпланети, ну не пів, чверть планети не дослідили. Ну то й нічого страшного. Тут промітів повно. Промітій потрібно буде накопати. Але я не зрозумів, а які ж двигуни мені потрібні? І дрони не прилітали, і двигуни я не бачу, які мені потрібно вбивати. Ну, полетіли до Майри, а у піратів ранок. Це добре. Ну, не піратів же ж... Гаси світло. Не піратів же двигуни мені потрібно знищувати. Та і їх не два, а чотири. Ось один, два, а хоча два. Ну, все одно я не хочу піратів знищувати двигуни, якщо це і їх двигуни. Та ні, мав же ж якийсь же штучний інтелект прилетіти. І де він? І де дрони? Де штучний інтелект? Ну, гаразд, доведеться знов завершувати ручками. Так, повернутися, побалакати зі старим, з Хеком, Сехком. Ні, не може бути, все було розраховано. Будуть наслідки. Будівельники почують про це. Я маю аргх. Та й здохло. Щось і здохло. Але ж чому не прилетіло? Ну, я так не граю. Чому ж квести руйнуються? Ми пішли до старого. А, до речі, що у нас вже по репутації? Ні, ще не дружимо. Гаразд. Яка цікава була акція. Чи не так? Ви влаштували так-так-так. Сек хоче мене бачити. Сек, це ж капітан, так? Пішли до капітану. Доброго вечора. Який безлад? Але не турбуйтеся. Та-та-та-та-та. Трилінітан. Якимось трилінітаном вони торгують. Так, це заборонена речовина. І цей скажений штучний інтелект виготовляв наркоту чи що? Гаразд. Дякую, капітане. І вам того ж. Па-па-пам. 800 ще репутації. Але, мабуть, цього і не вистачить. Знов таки, на мікрон нам потрібна Таша. Дуже прив'язаний до мене
цей клан Врен, але інші піратські клани, ну-ну-ну. Один з них селеріанці, небезпечні, так-так-так. Гаразд. О, це ж варп якийсь у нього тут стоїть, так? Немаленький варп на великий корабель. Оп-оп-оп, я кудись провалився. То що з репутацією? І все одно ще не дружба, ще 2500 до дружби. Проте мені надали все ж таки репутацію піратів. І то до нашої колекції непоганий додаток. Ну гаразд, пішли повер... О, а тут я навіть і не ходив. Тут я навіть і не ходив. Як це? О, який тут ще вихід є. І якась дівчинка тут. Привіт. Що як? Де щось вона якось не реагує. Гаразд. Я хотів поцупити у вас ще трішечки кисню на дорожку. Можна, але я заблукав. Тут якісь спальні, я тут не був. Я тут не був. Помитися. Цей корабель набагато складніший, ніж здавалося спочатку. Де взагалі сюди як потрапив? Від капітана. Це, мабуть, його апартамент. А я на даху вже. Ти, де кисень, ви казали? Карго, до якого мені не можна. Ось сюди нам. Так, турелька. Ну, знизу, ось тут кисень. Так, ось кисень. Заправилися та пішли. Ну, тобто, все, ми тут все завершили. У тебе ціни не змінилися? 93 за комп'ютер і 281 за запчастини. Ну, гаразд, запчастини це, здається, ж взагалі не потріб. Так, товарна позиція. Якщо комп'ютери ми ще використовуємо у крафті, так, це ось напівфабрикат, то цей мотлох взагалі не потрібен. Запчастини 6 продати. То нам тут більш нема що робити. На жаль, бос не прийшов. Оце було б дуже цікаво з ним повоювати, але він не прийшов. А куди я хотів? Я хотів повидобувати промітій. Анумо, показати на худі і видалити, як прилечу. Промітієві покладені. А вони ж не на території піратів, ні? Бо мені не можна ще копати, у мене нема з ними дружби. Ну, нібито ми не у піратів більше. То пішли... Ага, мені тільки потрібен бур. У нас їх аж два. Тож, ну поїхали. Воно не глибоко. Зовсім не глибоко. І де? А, о, он вони. Ось що мені казали, що пентаксід чи цей промітій ось так видобувається. І це ось окуляри мені показують, ті, що в інвентарі лежать. А довго він копається. Проте по 59 непогано, непогано. Ну, хоча й 35 трапляється. А, повний інвентар. Стривайно. Каміння випало. Каміння це добре. Проте нам краще Wi-Fi увімкнути. І якщо ось зараз я можу ж взяти? Ні. Так, дрона. І сюди. Так, ось ще промітій. 35. Та і он ще. Небагате родовище, але ж, ну, хоч щось. Нібито все, так? Ось для цього окуляри потрібні. Зрозумів. Ну, гаразд. Камінці теж підіймаємо. І ще були покладені. Он вони. Так, і ще покладені. Сідай. Так, копаємо. Ось, бачу. Бачу. Перший є. 57. Непогано. Непогано. 10. Погано. 10 це погано. Так, щоб цей промітій копати, тут такі доводиться ходи рити. А ось ще один поряд. І он ще один. І ось ще один. А й не один. Але маленькі. І все? І це все? 127. Все одно до мене у кишені воно потрапляло, хоча нібито Wi-Fi я увімкнув. Гаразд. А, тут тому що повний вже. У нас тут же повно. То каміння скидаємо. І тут також. А це все одно не влізе. Нічого собі. Набрали. Багато набрали ресурсів. Ну, усіякого мотлоху. Полетіли до обеліску. Ці споруди потім якось я поза кадром пообстежую, ще ташу знайду. А так тут, ну, мотлох не потріб. І ось яке сміття трапляється тільки у цих спорудах, на жаль. Деревини тут небагато, а було б непогано тут видобувати теж і паливо, та й кисень потрібен. А он, хлопчика, чому в нього ми не стріляємо? Кажіть мені, будь ласочка. О, він же ж червоний. То чому? То чому? Хоча тут все одно не пірати. А могло так статися, що у нас кінчилися набої? Тут мідь, вуглець, залізо, ну таки. Стартові. А, оцих я зустрічав. Оцих резкий под я зустрічав. Тут були зірокси, чи зірокси, поляриси. Але вони зникли, а цей пот почав вибухати. І що це як, і що це мало значити, я так і не зрозумів. Так, тут мох і ось ці звірятка, вони, мабуть, знов заглючили. Тому, мабуть, і не з'явилися дрони, чи що. Не дуже зрозуміло, гаразд. Ми можемо частково скинути сюди ресурси. Тож тут встановлюємо
Opportunity. Забирати звідси я все, що мав, все забрав, все, що хотів. Ну, хотів ще ось цей забрати. Нехай у холодильнику лежить. А звідси ми скинемо кисень, по-перше. Паливо нехай тут залишається. Ну, ресурси гаразд, повеземо додому. Чому б ні? Так, а з холодильника і до холодильника, до речі, поскидати все. З холодильника ми можемо, ну, фрукти можемо забрати. Тут фрукти зростають на цій планеті. Ну, звичайно ж, це все. А хоча м'ясо нехай залишається. Там у нас м'яса дома повно. Забираємо ось ці всі ресурси. Ну і нехай залишаються квіточки, це ми з'їмо. Якщо що, і аварійний запас теж нехай буде. Ну, листя можемо ще забрати. Бо аптеку ми тут виробляти ніколи не будемо. Ну і що, і далі нам летіти додому. Ну, тобто, взагалі додому, до Акуа. Бо там залишився наш варп-двигун. Он Масперон бачу, але нам потрібна Акуа. То вимикаємо гальма і полетіли, не витрачаючи паливо. Прощавай, Скілон, ми повертаємось додому. Та залагало так, що аж врізались у землю. То ми прилетіли біля обеліску. А, падає. Падає, тому що... Стривай, тому що гальма. Це не тільки гальма, а ще й підтримка у повітрі. Так, он обеліск. Нам он туди. А яким чином я вимкнув інший режим пілотування? Оце мені не зрозуміло. Он він сідає сам. А що відбувається? Та і під'єднався. Гаразд, вимикаємось поки що. Одразу тільки до холодильника на базі. Скинути з холодильника у номаді. Все це скидаємо на півфабрикати. А ліки нехай залишаються, мабуть. Хоча ліків у нас повно. Ну вони, ну 132. Гаразд, детоксикація нам стільки точно не потрібно. І взагалі щось я жодного разу ще не застосовував цього. А ось дезактивація нехай буде. Скидаємо частково, бо стільки не потрібно. Зброю. Так, ось у нас колекція цих ховерів, спідбайків. І звідси всю зброю також, хоча дробовик нехай залишається, а все інше. Кулеметів набрали. А, воду потрібно було на тій планеті залишити. Ну гаразд, нехай тут залишається. Коли вже привезли всі ці ресурси, скидаємо. Хоча, ні, це нехай буде. А ось це все скидаємо. А ну, впорядкуйте мені. Скафандр нехай залишається, звичайно, запасний. БКшку скидаємо цю. Кисень нехай буде. Я і ці балони, і ці можу застосовувати безпосередньо, ну, як аварійний. Без станції. А, і ось ще забув. Ось це також сюди. Ну, давайте ще цей на герметичність. Та, мабуть, вони обидва нам не потрібні, бо у нас є космічний. Хоча у цього нема дебафу до броні. Проте захист не такий вже і потужний. Гаразд. Все одно космос краще. Так, сюди ми скидаємо ось ще один знак. У нас вже колекція. А, і ось ще забув пентаксід. Чи промітій скинути. До речі, пентаксід нам потрібен. Пішли зберемо врожай, бо тут вже все ж... А, ні? Нічого собі, скільки часу пройшло, і воно ще не зросло. Хоча гарбузи зросли. Щось незрозуміле. Я хотів подивитися, скільки нам буде коштувати і чого. Телепорт. Телепорт. Можемо собі дозволити. 100 пентаксіду стихійного. Ну, гаразд, я б такий, щоб встановив тут телепорт, або, мабуть, там буде телепорт туди, куди ми летимо. А це що таке? Ага, дрони. Ну, дрони, тут ніхто на нас не нападає. То давайте телепорта зробимо. Так, купу всього потрібно. Хоча частково ми цих магнітних штукенцій набрали, і все одно не вистачає. А, ми зіпсували всю їжу. А, гаразд, поки він будує. Скинемо гній. О, ще ось це ж, я ж зібрав врожай. І гній також сюди. Тут у нас, до речі, майже повний ящик і повний по ячейках. Анумо холодильник. Давайте ще візьмемо аптечок таких великих. І ось це перекласти до холодильника. А, і ось це потрібно залишити. Бо у нас у руках такий є. Тож наше ще один. Так, побудували телепорта. Я зможу його взяти? Можу. І куди? І куди б тебе встановити? А ось сюди. Так, більше нема куди. Ну, на кухню можемо. Ні, гаразд, нехай тут стоїть. То як їм користуватися? Натисніть F для... Ааа, у нас не вистачає енергії. То стривай. Нічого собі, він потужна штука. Прилади телепорта вимкнути. Ну так, одного малого генератора не вистачає, звичайно ж. То давайте знов таки ось сюди. Тільки я злізу. А спочатку виробить мені для бази генератора. Великий? Нехай великий. Нехай великий. Бо це ж малий, малого не вистачає. Та я не можу тут дрона визвати. Давай,
Це нам все потрібно підкопати. Та і, мабуть, ще було потрібно... Ще потрібно бака. Ще потрібно зробити бака. А що ж він так витрачає енергію? Нічого собі. А ось, до речі, і ремонтна станція. Нам вона теж потрібна. А тут заскозівий цей вже сплав витрачається. Ну, проте потрібна штукенція. Паливний бак. Так, дайте мені паливний бак, та ремонтну станцію вже не можу. Гаразд. Дрончиком. Встановлюй йди бака. Спочатку ось сюди, потім генератора великого не можу, зрозумів, тоді так. А чому сюди я не можу, що чи що? Ну гаразд, нехай тут буде. Щоб подалі, щоб радіації не було. Та і взагалі так зручніше. І мабуть цей малий ми знімати, ну тобто, а, не то натиснув. Хотів вимкнути станцію. Ми його звідси приберемо, а стривайно візьмемо та встановимо також донизу. Ось сюди. І якщо що, можемо ще один малий встановити. Кубика повертай. Оп, є. Треба було іншим кольором, ну гаразд, то не принципово. І що зараз у нас телепорт? Активуємо. 37%. Ну нібито все добре. 12 кВт. 12 кВт. Нічого собі. Ото маємо. Його потрібно вимикати, бо він зжере усю енергію, що у нас є. А як телепортуватися до чого? Ага, ось. Вмикається, так? Чи можна увімкнути для телепортації обеліск? Не можна. Зрозумів. Ну, поки що потім я займусь логікою, поки що вимикаємо його, бо нібито телепортуватись можна і на вимкнутий, а ось кудись телепортуватися потрібно з активованого. І зараз ми споживаємо 0,6. 0,6, а там 12, так було, нічого собі. Так, і нам потрібна ремонтна станція. Ні, дрончику, вибачай, я і без тебе обійдусь. Станція, а я не можу її взяти. Гаразд, вмовили. А вона не маленька, мені здавалося, вона має бути якось цей прилад. Ну, гаразд. То ми можемо, ну, ось сюди її можемо встановити, як вона має стояти. Мабуть, ось так. І що? Як? Нам потрібно спочатку зняти скафандра. А потрібно ці знімати? Ну, гаразд, давай спочатку спробуємо. Так, пішли сюди. Ах, ніч настає. Скафандра сюди та ремонтувати. Не знайдено пошкоджень. Гаразд. А, тут же я його не вдягну. Ну так, він не дуже пошкоджений, але ж пошкоджений. І ці всі залишаються. Ну гаразд, ця станція нам потрібна. А що у нас по ЦПшках? 180 з 200. Ну, тобто, вистачає. І ще є місце, якщо що. Кукурудза не зросла? Не зросла. Ось це недолік, що не пишуть, скільки ж залишилось. Ну, хоча б у відсотках. Я ж не кажу по часу. Оце недолік, як я вважаю. Далі, нам потрібно трішечки... Ах, вимкнувся джетпак. Трішечки злетіти, увімкнути. Куди? Куди ти вже... Куди ти вже стріляєш? Вже когось вбив там. Ну гаразд. Злетіли. Світло. Та нам потрібен темп. Так, у темп я скидав ось цей двигун. І я його ось сюди встановлю. Опача. Так. Не дуже зручно. Ну це підвіз. Як додатковий бак, а тут додатковий двигун. Непогано він тут виглядає. А потім знімемо та покладемо у кишеню. Ну, тобто у самого номада. На жаль, зараз він сісти не зможеш, так? Ну так, не зможе. А якщо його вимкнути? Ну, ні. Більш-менш тримається на баку. Чи на цьому, на двигуні. Нам потрібно ще пентоксиду. Про всяк випадок. Ти вмієш переробляти пентоксид? Вмієш. Ось такий нам потрібен, так? Давайте 10. Що по набоях? Ну, нібито вистачає набоїв. 155 цих, а у кишенях ще 500. Нічого собі. Так, ці 18 також можна сюди закинути. Так, запасний скафандр, запасний дробовик, кисень. Їжу ще потрібно з собою взяти. Так, вимкнути Wi-Fi, взяти пентоксид, взяти трішечки їжі. Ох, зброї ми набрали. До холодильника 82, то забагато. 20 ось вистачить. Ну, а тут, щоб не байдикував, то... А, він і не байдикує. Він продовжує виготовляти бургери. То давай ще. А потім, як буде час, ще давай ось ці пакети. Ну, і нібито з'їсти одразу ще бургера. Одразу ще з'їсти бургера. Тож... А ось, що я ще хотів спробувати. Гвинтівка у нас, бачите? Снайперка. Напівзламана. Хоча б її я полагодити зможу. Анумо, ремонтувати. Так, а її, о, швиденько. А воно до кінця не встановлює. Ну гаразд, хоч так. Хоч так. Дробовика, мабуть, краще. Хоча, давайте і дробовика.
Бо це нам нічого не коштує, так? Ніяких ресурсів не використовується, тільки електрика. То нехай подихати і пішли. У цей бак завантажуємо пентоксид. Наполовину ми заправлені. Це має вистачити і на щита, та на все має цього вистачити. Тут треба було б перебудуватися, то я, мабуть, потім зроблю. Я сподіваюся, на омікроні є чим дихати, тут мені вакуум не знадобиться. Бо тут же ж не тільки вакуум, але і температура. І температура ж така сама, як зовні. А якщо гаряченька якась чи холодна планета, було б непогано, щоб... Ах, гаразд. Ось сюди мене пустіть. Я спробую ці об'єкти, які пропускають повітря, винести усі у перший ряд, а туди додати краще контейнерів. І так само зроблю із для зброї ящичком. А хоча у нас є у будматеріалах покращення, так, 14 цих більш ніж вистачить. Та навіть меншої кількості вистачить, бо нам потрібно ще прибрати ось... стривай. Тут же ж купа всього. Давай сюди. Заберемо, бо воно випаде і потім не дістати. Туди вистрибнув задалеко. Ось туди ящичка і сюди ящичка. І сюди. Сюди я не можу. Чому? А чому я сюди не можу? Сюди можу, а сюди не можу. А як це так? А чому? Ну тут ось впритул до цього я можу, і тут впритул не можу. А ну, мастривай, якщо ось цей прибрати. Не можу. Ти бач? А як це так? А, ось так, це ж теж контейнер. Так, зрозумів. Гаразд, тоді прибираємо це і це. Шафу встановлюємо ось тут. Це також прибираємо. Встановлюємо ось тут. Ні, це так. Ось таких блоків мені парочку. Ну, давай ось так. А туди забудовуємо. І ось це перебудувати. Ось сюди. А тут не будеш пов'язати. Ну, гаразд, ми можемо ось так та ось так. Ось так. А тут забудовуємо контейнерами. Далі прибрати це і це. Не влізло. А, не влізло, то не влізло, що у холодильнику було. Чому ні? Тому що ось це заважає. А прибрати я його не можу. Ах, потрібно хвилину зачекати. Ось і добре. Сюди, сюди та сюди. Повертаємо холодильника ось сюди. І давайте ось такі, ось сюди. І ось такі, ось сюди. Анумо, зброя. Ось цей пендаль дайте мені, то замальовуємо як було. Ось тут я не можу. На жаль, ось це я не можу перемалювати. Ну, то й нічого страшного. Нам і цього вистачить, я тут можу перемалювати. Ну ось, ось вже краще. Хіба що от там може травити. Анумо, зачиняйся. Електрика увімкнути. Оооо! Ти що ж таке? Спокою тобі нема. Та і це ось таким перемалювати. А ось тут я, дивіться, тут можу окремо одну сторону і окремо іншу. А тут не можу. Тут ще так, що так. Ну що, чому? І це постійно. З одного боку так малюється, з іншого боку по-іншому малюється. І щось симетрично намалювати. Хто це вигадав таку систему? Не розумію. То вентилятор крутиться, кисень мутиться? Показати. Так, все ж таки тут десь було. І так, і всередині 22 градуси. Тоді, коли на вулиці 26. Потеплішало. Так, зараз тут у нас кисень. Все, полагодив. Залишилось тільки полагодити. Бо у нас влучали, ну, здебільшого у нос. А, тут кисню нема. Звичайно ж, тут кисню нема. А чому ж я вимкнув кисень, чому він мені показував? Так, ось трішечки поламалися. Але не дуже, не дуже. Ну, ось ще трішечки. Кабина? Та ні, і кабину полагодили. Ну, ще ось трішечки. Так, гаряче, так, я на двигунах стояв. То нічого. Ще блимає, ось ще щось блимає. А оце таким кольором і має бути? Немає. Немає. Так, і тут ще трішечки щось було зламано. Ну, а взагалі-то майже цілі. Майже цілі. Добре. Ось це потрібно скинути. А, і у холодильника ж. У холодильника їжу негайно. Ну, і все інше також. Ну, гаразд, сюди скидемо покращення та скафандра. Не хочу вже лізти у цю споруду, ремонтну станцію, чи як там вона. У будматеріали нам потрібно скинути це, а у зброю це. Нібито все. Хоча ще з'їсти бургера та зберегтися. Що по ЦПшках? 37-40, так як я і враховував. Полетіли. Полетіли до космосу. І нам до омікрону. А ми можемо стрибнути крізь
Чого його дригає? Крізь газового велетня ми можемо стрибнути чи ні? Краще не будемо, вимикаємо гальма та трішечки полетимо у бік. Та щось воно майже й не рухається. До речі, там знизу справа АУ – це астрономічні одиниці, куди я можу стрибнути. На 43 астрономічні одиниці можу собі дозволити, а потрібно 5,3. І нібито один пентаксід на одну астрономічну одиницю, мені казали, витрачається. Але ж я забув паливо залити, та й кисню можна було б взяти з собою. Не сподіваюсь, на омікроні є чим дихати. Гаразд, тож я, мабуть, не зможу вилетіти нікуди. Вмикаємо гальма, розжинаємось у той бік, та здається К. Так, на К. Ось зараз буде лагати, та ні, ще. Так, на жаль, лагає. На жаль, лагає, хоча ні, ось роздуплилося. Прилетіли. Увага, це загальний призив. Всі перевізки на омікрон чи з неї призупинені. Весь персонал має зареєструватися. Ну гаразд, полетіли і вимикаємо гальма. Та полетіли. Спробуємо тут блимнути. Так, ось тут є якісь позначки. І багато, до речі. Ну, ось до найближчої... А, і вон якась червона є позначка. Ну, то потім. Давайте спочатку ось тут подивимося, що у нас є. А чому ж там не працювала ця блималка? Так. Куди зникла? Не зникаємо. А вон ще червона. І вон ще червона. Тут повно червоних. І знов зникла. Ті залишились, а та, до якої я летів, кремній. Ну, гаразд. Полетіли туди, подивимось. Льодяний. А той далеко, ось цей ближче. Знов льодяний. Ну, давайте спробуємо. Принаймні, подивимось, що до чого. Гальмуємо. І де що? А я, а, ось. Так, ось це лід, мабуть. Мабуть, так. Ну, вода зайва не буде. Це і кисень, якого я не взяв. Тож, виходимо, можна було б дроном, звичайно. Так, лід. Лід є. Можемо набрати собі льоду. Та й багато льоду. Непоганий астероїд. Так, все, неможливо. Ось навіть зайвий залишився. Ой, я змерз. А де ж літачок мій? Де мій літачок? Я загубився у космосі. А де він подівся? Стривай на, ось він. Можна було б перевдягти собі цього. Так. Перевдягти покращення на космічне можна було зсередини дроном це зробити. Ось так ми і зробимо. Подивимось, що ми можемо з льоду. Хоча, стривай, спочатку ж розвантажити його потрібно. Так, з льоду я можу зробити воду. Ну, нехай буде 100 льоду, чому б ні. Хіба що нам потрібно ще зробити, так це запустити дрона. Не можу. А так, знов таки не можу. Та що ж таке? О, бо не хочу сам літати, а хочу ось це зібрати. О, тут гаряче. А не можу? Чому? Стривайно. Тут мені гаряче, там холодно, тут гаряче. Ну, гаразд, поки гаряче. Пішли, спробуємо зібрати. А чому я не можу його забрати? Занадто гаряче. А чому я не можу його зібрати? Я хотів вже ж встановити, а потім прибрати. А чому ні? Здається, що нібито працює цей щит. Та зайди ж ти додому. Та ти лишенько. А, щит увімкнуто так, якимось чином. Хоча він червоним горів. Ану зараз. Так, а зараз знялося. Ось і добре. І я не можу так зайти, тільки ось так. Іде. А, я ж не можу його. Стривайно, я його загубив. Чи де він подівся? Ось він. Wi-Fi та підняти. Так, є. Ну, 2000 з 5, проте не буде тіліпатися під брюхом. Гаразд. Зачиняємо ворота та летімо на Омікрон. Два сектора, Control Station та сектор. На Control Station летимо. Ось і Омікрон. Виглядає доволі дружньо планетка, нібито на неї все добре. Я міг почитати, що там на неї як, але ж краще помацати одразу самому. Тож, поки що не входимо в атмосферу, бо це, здається, ця станція десь у космосі. Ну так, планетка непогана, непогана. Виглядає як Акова. Гори в неї височезні. Навіть з атмосфери виходять, чи що. Так, гаразд, а де ж ця станція? Оп-оп-оп-оп, стривай. Здається, ми тільки що її пролетіли. Так, анумо, увімкніть мені пілотування людське. Так, ось ця станція. І нам сюди потрібно залетіти, чи що? А ми зможемо? Не зможемо. Нас крила, а ні, змогли. Гаразд, а це ж так, тут холодно. Тут холодно, на жаль. Та, я кажу, зайди усередину. Що ж з тобою не так? Чому тут гравітації нема? Дайте мені космічний підсилювач. Та і джетпака підсилювач. Давай полізли у цю шафу, то одразу сюди і закинемо. А замість ось цього поки що. Ось так, щоб не змерзнути. Цупити я ще... А, я можу тут все обшукати.
Ну, гаразд. На номада одразу скидаємо. Стривайно. Вай-фай можна вимкнути. Ну, мотлох, звичайно, як завжди, але халявний мотлох – це теж діло. Так, далі. Та ну, о, кисень. Теж непогано, бо кисень я забув вдома. Ну, у нас льот є, якщо що, можемо зробити. І знов ці на мультитул. Скільки ж їх у вас зберігається? Так, комп'ютери. І є шафа для амуніції, на жаль, порожня. Хоча велика. Корабельна у нас маленька, набагато менша. А чого ж за станція така, що не герметична? Тут же ж мають бути силові ці поля. Ну гаразд, що у нас тут? О, ліфт. Куди? Пішли до гори спочатку. Тут якийсь торговець вже є. Які новини? Галактична валюта – це кредит. Та вся валюта – це кредит. О, ось хто купує всі ці дані. О, нарешті ось ці дані я зможу продати. Довго ж я з собою їх тягав. Так, підкажіть мені, це що? Обслуговування дані. 4 у нас їх. 1500 нанай. Про зміну 2. Транзитна одна, і цих дві, і ця одна. Це найдорожча. І червоненька одна, яка? Ні, ось ця. Ця взагалі 9500 коштує, нічого собі. Продаємо майже 250 тисяч. І все, він тільки купує дані, і все. Гаразд. Тут невагомість? А ти що такий, хто, хлопчик? Ну, покажи, що у тебе є. Ага, цей фермер. Але у нього нема пентоксидних цих. А я міг у нього купити цього ховера. Ну, краще ж його вкрасти. Приємніше. То я це сам можу все виготовляти. Ну, нащо мені такі торговці? Де пентоксидні? Фенікс у нього є, та цей горох, якого я теж не бачив. У нас там один є, чи там декілька їх. І все. Так, приберемо зброю. А хоча це й не зброя. Ось ще один дроїд торгівельний, сподіваюсь. Покажіть. Так, це доктор. Ну, скільки аптечка коштує? 142. Та я й сам можу виготовляти такі аптечки. А це що таке? А це нічого. А і ось ще один макорп якийсь. Ну, покажи. Середня броня є. О, 40 тисяч коштує середня броня. Давайте придбаємо, чому у нас гроші вповно. Буде середня броня. Золото у нього є. О, ядро екстрактора. Ну, підсилювачі такі всі у мене. Всі, взагалі всі такі є. Магній у нього є. Ну, то потім треба запам'ятати. А, і це все, що у нього. Алюміній у нього є. Платина. Це з того, що ми ще не бачили. Ядро екстрактора. Я спробував екстрактора, ну, у читерному моді, у творчому режимі. Не потріб якийсь. Ну, принаймні, маленький екстрактор. Я його встановив на родовище, як зараз пам'ятаю, на вуглецеве родовище. А він працює якось той, що воду видобуває. Туди потрібно завантажити паливо у каністрах. І він починає за 50 секунд, він видобуває одну одиницю. А це ще й було вуглецеве родовище, тож там не руду ми видобуваємо, а вже очищений вуглець. І його там майже 2000 у родовищі. І він, ось, порахуйте, на 2000, ну нехай на 1500, помножте 50 секунд. І, ну, я ж руками копаю у 1000, ну, мабуть, у 10 тисяч разів швидше, то нащо такий екстрактор взагалі потрібен? Хто мені пояснить, я буду радий послухати. Так, магній, алюміній, золото. Із того, що нас тут цікавить. Ну і середня броня. Я придбав чи ні? Ні, придбати. Подивимось, що за середня броня. Ага, банкомат тут є, можемо нал закинути на рахунок. То нехай нал залишається, я не знаю, чи він буде потрібен мені, чи не буде. А це що таке? Galactic Information Network. Ласкаво просимо у ГІС. Ага, ось що таке ГІС. Новини. Магазин ГІС. Витрачайте на речі, які вам абсолютно необхідні, щоб зробити ваше життя пригодним до життя. Постери, статті, постери. Румпельштільцхен. 13 шедеврів. Кидайте кості. Що? Ну, кидайте кості, що? Чужий світ. Загрожуючі зелені та блакитні тона. Купити чи кидати кості. Тут рандомні постери я можу придбати, а за скільки? Ну, спробуємо. Поздравляємо, ви стали власником одного з ексклюзивних шедеврів Румпельштільцхена. Не зрозумів. А і скільки це мені коштувало? І а що, як? Статті? Нічого. Гаразд, повертаємось. Гільдія дослідників. Підвищуйте свій ранг, викупуючи жетони дослідників. За кожні 7 інформація у нагородах. Епічний бур, епічний
автошахтар, це, мабуть, це екстрактор. Ну, можливо, епічний буде щось більш-менш працювати. То я повинен у нього купувати ці ядро без ЦП. Взагалі без ЦП. Ну, 56-й рівень, мабуть. Епічний телепортатор, ба набір покращення для телепортатора, що, мабуть. Варп-двигун епічний, тут все епічне дають. Але як? Потрібно викуповувати у нього ці знаки, викупити дослідника. Всі жетони дослідника погашені. А якщо на нагороди, збирайте і обмінюйте їх. Ага, так все ж таки не викупати, а продавати. Гаразд. Вимкнутися поки що. О, чужий мир постер. Так, я отримав. А скільки ж це мені коштувало? Ну ось 10 токенів у мене є. То дослідники, нагороди у мене нема. Не зрозумів. Викупити. Ага, ось щось відбулося. Так, ранг розблоковано 7-й. Бур епік ми отримали. Є! Не знаю, чим він кращий, але приємно. То на нагороди. Дрель епік. Виграв бур, а дали дрель. Ранг 7-й. У мене нема рангових нагород. Чи стривайно, я отримав? Так, я отримав епічний бур. Ось він. Давайте його замість цього, а цей приберемо. Але ж він теж ламається. Дальність 9 метрів, ємність 750, перезарядка 3 секунди. Дальність 7 метрів, важить 28, займає 37. Так само. Так, цей втричі дорожчий і на 1 метр далі, на 2 метри далі працює. І все? Це все, що у нього, мабуть, він краще видобуває. Що це? Що це таке? Це можна кудись встановити, а куди? На базу чи КВ? Що таке КВ? Гадки немає. Ну гаразд, гаразд. Ось телепорти. І червоний, червоний, мабуть, же ж заборонено, так? Ну не заборонено, заборонено. А тут? Так, ось я можу додому піти звідси. Зручно, зручно. А цей? Так само. Гаразд. Тож, знов таки банкомат. І це нібито ми всіх обійшли. Ну хоча б золото можемо придбати. Мабуть, я тут зможу його і видобувати, я сподіваюсь. Бо це ж вже наступного рівня локація. А вона ще ліфтом користується, коли я ж літаю. Коли я вільно літаю. Гаразд, а ось далі потрібно все ж таки ліфтом. Що у нас тут? Та щось, турельки, ліжечка. Я можу обшукати тут все. Мені не заборонено чомусь. Що у нас тут? Душові кабинки, так? Так, можемо підмитися. Тут їжа, нехай буде аварійний запас. Але до кухні доступу нема. До шафи доступ є, а до кухні нема. І до ящика є. Гаразд, забираємо. І все, так? Хіба що ось ліфт, куди цей ліфт йде? Стривайно, ми звідси прийшли, а здалося, що звідси? Ні, здалося. О, консоль станції. А ще що? Ядро можна знищити, якщо що, і захопити станцію. Але нащо? Ну гаразд, давай побалакаємо з цим. Доброго вечора, я ASR-31, автоматична служба, так-так-так. Я мандрівник. Планета знаходиться під загальним упорядкуванням організації Deep Space Exploration, DESC. Згідно галактичної резолюції РН-12, доступ телепортам головного уровня мають тільки військовий або науковий персонал у цілях безпеки всі. А, то на планету мені не можна? У мене зустріч зі старшою. Боюсь, я не знаю. У кафетерії всі головні службовці. Гаразд. То мені не можна сідати на планету? Добре, що я не полетів. Що ж за станція у вас така без гравітації? Тут же ж є гравітони ці. Ну, прилади для гравітації. Повертаємось донизу. Та як же ж незручно. Так, ну ще нижче то у ангар. Де цей був агрегат? Ось він. Я можу тут ще з послом побалакати. Анумо. З'язатися з послом будь-якої фракції та застосувати печатки репутації, щоб покращити своє положення. Так. Ага. Тобто на кожний крок я можу, ну, на кожний рівень репутації один цей талон потрібен. Чи талон, жетон. Однак ви не можете покращити репутацію з фракцією за межами нейтральної з допомогою. Тобто, ага, вище за нейтральну я не можу. То... А побалакати просто не можна, ні? Вимкнутися, гаразд. А що ж мені далі, як? Ну, гаразд, пішли донизу. Пішли донизу. До самого низу. Що у нас тут? Ящички з аптекою. Тут у нас... Ох, які переходи. А, це вихід. Це вихід у космос. Зрозумів. А ось ще хтось стоїть. Зараз подивимось. Спочатку оберемо їх. А, ні-ні-ні, стривай. Це вже у... сюди. Так, тут ось хлопці. Так, вон ти, сідай та випій зі мною, я відповім на твої питання. Ти не пошкодуєш. Гаразд, пошкодую потім.
поки що грабувати. Ремонтна станція тут халявна, так? Я можу відремонтуватися. Непогано. Це знов же ж вихід, мабуть, так. Мотлох, мотлох. Там знов вихід, мабуть. І знов мотлох. Знов мотлох. Я можу ці для мультитулу заряди вже торгувати їми. Так, то це ж не ви мені казали піти з вами побалакати. Ось той, мабуть. А, ну це ж є кафетерій. Так, анумо. Спочатку побалакаємо з Зіроксом. Покажіть. Ну, звичайно ж, їжа. Будь-яка, але їжа мені не потрібна. А там, мабуть, напої? Ні, так само їжа. Їжа мені не потрібна. Ну, хіба що ось халявна з'їсти одразу. Безпосередньо з холодильника. А ось ще шприц. Гаразд. І тут я можу пройти. Ні, не можу. Так, що тут у нас ще по смітниках? Підбираю з урни шприці та пигулки. Дожили. То ти зі мною хотів побалакати? Ну, давай. Ласкаво просимо. Схоже, вам не вистачає... Ну, то що? А, мені не вистачає золотих монет, щоб з ним зіграти. Так? А де ж тобі? Ну, у мене одна монетка є вдома. Я можу зараз телепортуватися, але там потрібно буде логіку вмикати, щоб телепортуватися сюди, повернутися. То я не зрозумів, що мені далі потрібно робити. Ну, мені з ним потрібно побалакати. Гаразд. Тоді нам потрібно повернутися. А де ж тут вихід? Я вже заблокав. Ага, ось. Сюди, доверху, ось до сюди. Чи ні? Ні, вище. То хтось з них продавав золото. Ти? О, у нього, до речі, ж є ще там... Зараз. Ні, цей фермер, але ми його ж можемо обібрати, з'їсти одразу. Ну, мотлох, звичайно ж мотлох, але мотлох це ж діло. Тут у нас є, о, лікарня. Ми можемо тут повний... А що, криокамера? А, ну, криокамера це шафа. Тож, це медичний хлопчик, а ось цей, мабуть, і є торговець. Так, тут у нього мотлох. Анумо. Золото. Ну, давай 10. Придбаємо золота. Це нам коштуватиме 2200. 2210. Гаразд. Пішли донизу. Та кудись не туди донизу я пішов. Ні-ні-ні. Доверху. Заблукав. О, а тут я ще й не був. А, не дивно. Не дивно. Заблукав, заблукав. Ось сюди мені. Нарешті. Нарешті. То зможу я тут виготовити собі монети? Ні, не можу. Не можу. Чи вони не тут? Не можу виготовити. Гаразд, давай, ну, подивимось, що тут за скафандр новий. Ну, так виглядає непогано. Мені навіть більше подобається. 3 у нього слота. Броня 150. Не набагато менше. Там десь 200, так? Так, 200 броня. Але ж він, мабуть, більш швидкий. Так само 700 може підіймати. Менше кисню. А, ну там ще кисень же ж були покращення на кисень. Ну, непогано, непогано. Потім спробую це на планеті потрібно випробувати, що у космосі його випробувати. Але ж я... А, тут я можу ходити. Я можу тут ходити. Ну, тобто не літати. Якщо вимкнути джетпака, он оно як. Я думав, якщо вимкнути джетпака, то я не зможу керувати. То як мені зробити золото собі? Тут десь я бачив цей... Конструктор, ні. Та, насправді, то з джетпаком зручніше. Ремонтна станція є, а конструктора нема. А ось вниз ще можна. Тут генератори, баки, але до них я не можу дістатися. Так, тут 12 радів радіація. Кисень теж не може дістатися. Тут вихід назовні. А на золото ти не граєш? Нам не вистачає золотих монет. От лишенько. У мене ж є золото. Чим це гірше, ніж золоті монети? А на кредити пограти? Ну що? У мене ж і нал є. Я ж навіть не скидав його у банкомата, щоб був нал. Як відчував, але він все одно не хоче. Навіть за нал. Що ж це за така станція, де конструктора нема? Все є? Ось все є. Конструктора нема. Як це так? Не хочеться додому повертатися? Зовсім не хочеться зараз. Тільки ж прилетіли і одразу додому. Але, мабуть, більш нічого нам не залишається, бо незнайомець не хоче з нами балакати. Думав ще придбати прискорення та джетпак, а в нього саме те, що потрібно, того й нема. Наче мені герметичність чи кисень, та навіть радіація мені не потрібна. Космос я сам можу виготовляти. А ось те, що потрібно, нема. А можливо, у мене ж нема налу з собою. Анумо, якщо я візьму, чи не погодиться він зі мною зіграти все ж таки? Ну, здається, ні, бо він же ж... Так, золоті монети мені потрібні. Чи це не він? Ну, більш тут нікого ж нема. Тільки ось два торговця та... А чи... А ми не зустрічалися? Нумо. Так, пиво. Топ-корневе пиво. Гаразд, що тут у вас? Якесь кладовище він там знайшов. Декілька артефактів. Зірок.
комікси. Гаразд, у мене ще декілька питань щодо логотипа. Ти з глузду з'їхав? Повернися, а то Зіракси може побачити і нас обох заарештують. А чому Зіракси тут? Що, поліція така? Але з'являлися тут іншопланетяни з такими емблемами на кораблі, воювали з Зіраксами. А, і їх корабель розбився на планеті. Гаразд. Як мені потрапити на планету? Не вийде. Хоча, можливо, ми зможемо допомогти. Один одному, гаразд. Якийсь код у нього є, але він не знає, чи спрацює. Якщо ні, то мене зачинять, і я вас не узнаю. Ну, тобто, і я вас не знаю. Це ваш ризик. Гаразд. 8484. О, коли вам вдасться потрапити на планету, нас автоматично легітимізують. Але не варто привлекати до себе увагу. Радіосигнали проходять, я зв'яжуся. Ну, а ще питання. Чому заблоковано взагалі-то? Так, планету покривало якесь енергетичне поле, але декілька тижнів тому воно збільшило свою щільність та додало кінетичну составляючу. А, тобто не заборонено, а фізично не можна потрапити на планету. І це планета Талона. А з Талоном у мене дружба. То гаразд. Дякую за бесіду. То не до того мені потрібно було. Не до цього. А чому ж він позначений квестом, а цей ні? А до цих я можу приєднатися? Мабуть, ні. Ні. Ото маємо. А чому ж квест до цього горить, а не у цього? Гаразд, пішли, спробуємо. Ну, я майже впевнений, що у нас вийде, хоча всього можна чекати від цих покидьків. Анумо, що у нас? А, хоча, на що я підходжу? Коли ж я можу по Wi-Fi все зробити. Нам потрібно поїсти, взяти з собою про всяк випадок ось це залишаємо. У важкому скафандрі гаразд йдемо, хоча все ж таки перевдягнемось. Так, а що у нас тут все розкрито? Давай, ні, спочатку візьмемо броню, візьмемо мобільність, перевдягнемо скафандра, встановимо на нього броню, швидкість та стрибок. Ось так мені більш подобається. 175 броні, непогано. Вмикаємо джетпак, вмикаємо світло та пішли на планетку. Нібито більше нам нічого не потрібно. Ось це залишаємо. Гроші також залишаємо. Жетони ще залишились, гаразд. 7 ми використали, а на наступний рівень я навіть не побачив, скільки потрібно. Поїсти у дорожку, а взагалі-то їжі у нас немає. Ну, я сподіваюся, там на поверхні буде що поїсти. Якщо що, у нас є сухпай. Тож нам ось цей телепорт потрібен. 84-84. Ні, потрібно зберегтися спочатку. А ось потім 84-84. Окей. Я знайшов сигнал. Десь є пошкоджена комстанція, маркер вже встановлено. То де це ми? Цей телепорт не червоний. О, а ось і їжа. Ну, не їжа, гаразд. Так, я можу... О, ресурси. Непогано. Погано. З тобою побалакати я не можу? Не можу. Тож, це у нас санктуарій. Це телепорт. Показати на худі, щоб я міг повернутися. Так, ні з ким побалакати я тут не можу. О, тут яка пірамида, як має. А, в мене, ні, вімкнуто джетпака. Ну, у легкому скафандрі я все одно краще себе відчував, але ось з покращенням швидкості непогано бігається, більш-менш. Бо потрібно було, мабуть, ховера зробити. Ну, ми можемо повернутися в будь-яку мить та зробити собі ховера. Тут є й де сісти, тут ми можемо ще ресурсики отримати. Безкоштовно полагодитись можна. Теж непогано. Ресурси, ресурси. Одні ресурси. Тут купа народу. Купа народу. Ну гаразд, що ти мені скажеш? Останні новини. Не зрозумів тебе. Чим ти торгуєш? Ага, ти теж купуєш ці дані. За тією самою ціною. Зрозумів. Що у нас тут? Мотлох, мотлох, ягідки, волокна. Ягідки можна з'їсти, якщо що. Самий мотлох. Багато, але мотлох. Батарейки. Великі батарейки. І ще батарейки. Так, тут у нас майданчик. А он якийсь транспорт ми знайшли. То у мене тут буде транспорт халявний. Яка дружня планетка. Тут мені всі раді бачити. Не дивлячись на те, що я їх грабую. Безапеляційно. Навіть подихати є чим. А, ну, до речі, нібито не витрачається кисень, то дихати нам тут і не потрібно. Рослинки, волокна. А поїсти що, нічого нема? Я поки що не голодний, але ж, ну, це не діло. О, медичні усіяки. Ось поїсти. Тут у нас мотлох, як завжди. Ну, ось це більш-менш. Знов-таки, непотріб. Що у нас тут?
тут у нас знов-таки, тут можна поспати, отримати бура, аптеку і їжу. Ну, таку собі їжу. А як воно ж у діжках зіпсується? Чи у діжках не псуються продукти? А ну, давайте спробуємо. Ось гриба залишимо, де було. Так, ще набої. А, це відпочивати. Яке гарне звірятко. Ще діжки. Та я зараз заб'ю собі інвентар повністю. Ну, ми тут зараз і скинемо все це, що я награбував. Там нема ніякого транспорту. А як сюди потрапляють? А ось так. Ще аптека. Що по їжі? О, це можна буде з'їсти. Знеболюючи. Та це краще покласти до холодильника. Ось це. Нехай тут залишається. Це буде моя типу база. Я можу, просто посидіти з цими хлопцями. Знов рослинки. О, набої. Ну, хоч щось. Аптеки багато. Медицина тут є безкоштовна, так. Ще один бур, ще аптека. Такий мотлох біологічний. Добрива. Гриби. Гриби вже не лізуть. Хай залишаються. Тут ось ядро цієї споруди. Тут нібито говорити мені нема з ким. На вулиці повно з ким побалакати, але, мабуть, це вже наступного разу. Будемо на цій планеті засвоюватись. Зараз тільки що хочу подивитися, що там за транспорт мені надають. Чи надають його мені взагалі? Так, нібито тут нема палива. Але транспорт, я можу користуватися цим транспортом. Wi-Fi у нього є, набої. Що у тебе? Ага, таке собі. Давайте заберемо. 840 у нього лише кишені. Є кисень, станція, ну, РСУшки, шафа амуніції навіть є, десь не побачив. Холодильник, ну, тобто жити можна, тільки потрібно його заправити. Ну, тут деревини повно, то заправити проблем не буде, мабуть. Дайте мені дробовика, 4 бревна з цих дерев, ну, проте, хоча б 4. А, все, не можу взяти. То скидаємо у транспорта. Аптеки, мабуть, не вистачить, щоб підняти. Не вистачить. Ось ці давай скинемо. О, добре. А я зможу виготовити? Ні, мені потрібен вуглецевий субстрат. Проте я можу його накопати з каміння, мабуть. Чи не можу? Мабуть, не можу. Пентоксид є. Чи я, мабуть, його і взяти не зможу. А, 650 я можу переносити. А було ж 700 нібито. А, у нас же ж є. Ми ж батареї набрали повно. Ну, то я йолоп. А де дрова? А, ось вони. І чому тут? Видобути не можна. Видобуваємо пентоксид. Чи промітій? Оп, зайвого вирив. А вуглецю нема? О, промітію повно. Заліза трішечки і нічого. Рослин чи цих покладен у камінцях нема. Взагалі ніяких. А це що таке? 55 чого? Дерева. Гриби, ягідки, тобруньки. Каміння є, але ж його, щоб переробити, потрібен конструктор. А щоб побудувати конструктор, потрібен вуглець. Тут навіть, що це таке? А, лимони тут зростають іншопланетні. Непогано. Але чому ж нема? Там тільки бруньки та ці лимони, так? Ну так, лимони ось зростають. Купа. Купа лимонів, бруньки мені не потрібні. Принаймні зараз. Гриби не потрібні. Стимулятори не потрібні. А ось які малесенькі іншопланетні лимончики. Ну, це рідкісний інгредієнт, я його ще не зустрічав, тому не можу не зібрати. Він псується, але довго псується. Гаразд, а де ж, ну, хоча б трішечки вуглецю, ото що? Та тут зовсім ресурсів небагато. О, жуки зато є. Що, не вбив? З двох пострілів не вбив, нічого. А вони глюкнули. Ну, то і насправді нічого страшного, що вони глюкнули. Та, а де ж твоє... Голова. Оце ж у тебе голова. Ну, то хедшот. Ні. Ти диви, 3 постріли. О, це вже нема куди. Гаразд, скло нам не потрібно. Так, хлопчики. По 3 постріли потрібно на одного. Ну, м'ясця набили на поїсти. А ресурсів немає, якась блакитна земля. А що взагалі говорять? О, тут є, що це? Золото тут є, родовище. Непогано, промітій. Вуглець є по одному родовищу. Залізо, мідь, так це, чи що, мідь і кремній. Всіх ресурсів, включаючи промітій та золото, по одному. Небагато. Якась планетка не дуже. Хіба що ось лимони зростають. І все, кремній. Лімони та промітій. Це теж діло. Ну, хоча б краплиночку вуглецю. Ну, краплиночку. Це каміння. О, а ось ще промітій. І ще промітій. Залізо є, кремній є, є камінці. Але ж з камінців я не зможу у кишенях зробити. Чи зможу? Не зможу. О, яка планетка. Уабіон якийсь. Он наш цей кроун. Далеко. О, жук. Жук, добре, що вони заглючили зараз.
Хоча їсти нема що, а це вже не лізе, ну і гаразд. Хоча, а де каміння? А ось каміння. Навіть білку нема, навіть під водою нема білку. Мені вже ось їсти час. Ну гаразд, даваємо з'їмо сухпай. Під водою взагалі нічого нема. Ні, ось я на самому дні і нічого нема. А ось білок є. Один на всю водойму. Якась нищебродська планетка. А ось ще один білок. О-о-о-о-о-о-о. Ну, але ж, з таким успіхом я тут з голоду помру. Ну хіба що жуків полювати і лимони збирати. А що лимони? Та, три. Три поїсти лимона. Здоров'я 35. А це що? А це нічого. О-о-о-о-о-о. Вуглець. Вуглець. Але його не вистачить. Але його не вистачає. Ну, що ти будеш робити? Мох? Та я вже й не зможу його підняти. Білок. А це що таке? Ой, ще один транспорт. А це ховер, так? Знов таки порожній. Зовсім порожній. І в нього що, нема? А в нього нема взагалі цих контейнерів. А з чого він побудований? Сталеві блоки. А вуглецевих нема? А вуглецевих нема. Жодного вуглецевого блоку. Ну якщо це утилізувати, то сталеві пластини. Тільки сталеві пластини отримуємо. Ні, тільки сталеві пластини. Вже й не влазить. Ну, гаразд. Нема вуглецю. І я не пам'ятаю, я тут не бачив, здається, конструктора. Так, тут є холодильник. Я можу поїсти те, що тут надибав. І скинути сюди м'ясо. Та і лимони. Хоч вони й довго зберігаються, але краще нехай тут будуть. Чи можу я тут щось будувати. От був би тут конструктор, і мені б база не була потрібна. Але ж його нема. Ну, ось телепорт. Гаразд, біля телепорту скидаємо все це. Весь непотріб. А, включаючи рослини. Та і це все. А, це псується. Це можна в холодильника перекласти. І це псується. Поїсти залишаємо з собою. Промітій теж скидаємо. Це на заправку. Ага, і бури мені обидва не потрібні. Бо і так є. А, у мене є їжа. То повертаємось до них. І скидаємо все це в холодильник. Гаразд, на цьому на сьогодні все. Ми прийшли на Омікрон, нищебродська планетка. Я тут не можу навіть конструктора побудувати, бо ресурсів нема. Але тут ось багато хто зі мною хоче побалакати. Цим ми займемось в наступній серії. Торговці тут такі собі, не цікаві. Еть, стрибати я майже не можу в цьому скафандрі. Здається, він так само стрибає, як і важкий. Тож не розумію, як це працює. Навіть з покращеним цим стрибком. Джетпаком. Так, а тут ось яка люстра стирчить. Тож, планетка приємна, але нищебродська. Ресурсів тут майже нема. Тож, на сьогодні все. Всім добра. Якщо кудись збираєтесь надовго їхати, ретельно підбирайте собі, що з собою взяти у дорогу, бо ось бачите, тут у нас виникли проблеми із їжею і навіть з вуглецем. З вуглецем проблеми. Ну як це так? І що ж це за база така, де є все, окрім конструктора? Чи я просто не знайшов? Ну то наступного разу подивимось. Я, мабуть, поза кадром повернусь крізь телепорта додому, взагалі, додому, до Аква. Зроблю все, що мені тут потрібно, ну, хоча б маленький конструктор зроблю. Хоча маленький конструктор у нас є у Номаді, на станції космічній, там, де він припаркований. Ну, проте все одно повернусь додому, злітаю ще на цей скілон, повидобуваю, там були ж якісь ресурси цінні, повидобуваю, мабуть, побудую там цього каргобоя нового, нехай буде, бо Номад же ж тут. Варпуватись додому, щоб позбирати камінці, не хочу. А наступного разу повернемося сюди і цю планетку будемо вже досліджувати. Постскриптум. Я настраждався з цією серією. О, це вимкнення світла чомусь відбувається саме у ту мить, коли я або знімаю, або монтую, я її майже тиждень робив. Терпець урвався, тож, мабуть, зробимо перерву з Імпіріоном, пограємо у щось інше. А сюди, можливо, і повернемось, але не зараз. Я вважаю, це вдалий момент, щоб зробити перерву, бо ми завершили таку собі главу цієї гри. Закінчили зі всіма стартовими планетками, ось добралися до Омікрону. І тут вже починається нове життя. Але, як я і казав, пізніше. Нас чекає нова гра, і все буде Україна. Побачимось!